Головний камінь спотикання у старій системі охорони здоров'я не лише скромне фінансування, а й хибна тактика розподілу цих ресурсів. Гроші, які скеровують на утримання лікарень. Не зможуть оздоровити націю, власне, тому МОЗ ще в березні цього року видав наказ щодо оптимізації ліжкового фонду медичних закладів України. Ним передбачено скорочення кількості ліжок у лікарнях до 60 з розрахунку на 10 тисяч осіб. Як відомо, цей показник у державі ще донедавна складав понад 87. і на думку очільників галузі за таких обставин важко говорити про рівень якісних медпослуг для українців. Якщо гроші підуть за пацієнтом, якщо пацієнт буде мати право вибору місця, де він хоче лікуватися. Якщо буде правильно відрегульована система реімбурсації, тобто повернення грошей пацієнту, і він буде знати, що його консультація, скажімо, буде оплачена в державному установі, вона буде коштувати певну суму. Але якщо він хоче піти в державну з державної установи в приватну, він буде чітко знати, що він може покрити цю суму, а решту він має доплатити. Що це як не свобода вибору пацієнта, внаслідок цього виникають конкурентні. Відносини в середовищі медиків при оптимізації ліжкомісць за інструкцією мозу повинні враховуватися структура і рівень захворюваності та смертності населення у регіоні, виконання вимог уніфікованих клінічних протоколів із госпіталізації пацієнтів у стаціонар, використання в лікувальній практиці сучасних технологій, а також наявна мережа установ охорони здоров'я, їх ресурсне забезпечення, якість меддопомоги і територіальні особливості. Конкурентне середовище це є середовище, я дає можливість розвитку сучасної медицини дерматології, і за цим піде бажання головних лікарів розвивати свою базу, давати кращий сервіс, давати краще лікування. Експерти галузі та представники світового банку, розробляючи нову стратегію охорони здоров'я, посилаються на європейський досвід у наших західних сусідів, де такі системи вважаються ефективними. В розрахунку на 10 тисяч населення передбачено в середньому лише 55 ліжок. Втім, як швидко ми зуміємо вибудувати цілісну трирівневу систему меддопомоги, що наблизить галузь до світових стандартів і страхової медицини, покаже час.